Друзі, привіт! Сьогодні 31 серпня 2018 року. Ми знаходимося на чудовому та прекрасному весіллі. І поки ми чекаємо наших наречених, візьмемо інтерв'ю наших дорогих гостей. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Я прийшла відсвяткувати цю чудову мить. Святкуємо брата весілля. Ну, сьогодні весілля у Тані і Вані. Та так покликали просто. Да? За компанію. За компанію. Сьогодні наша велика родина прийшла відсвяткувати весілля нашої дорогої чарівної племінниці Танюшки із її нареченим Іваном. Прийшли привітати сестру свою з весіллям. Коли ви познайомились з нашими чудовими нареченими? Вчора зранку. Серйозно? Серйозно. Вчора. Вчора, да. Серйозно? Так, да. На днях. Точно не скажу, не пам'ятаю. Два дні назад. Серйозно, два дні? Так. Вчора. Серйозно. Дуже давно, не знаю. Сьогодні зранку. Які емоції ви переживали, коли молодята запросили саме вас на весілля? Мене це ніяк не стосувало. Тобі все рівно? Так. Тобто тобі все рівно, так? Так. Тобі все рівно? Так. Розчарування. Серйозно? Ну, розчарування. Та якийсь сум, напевно. Це... Ну, скільки можна? Одне і те саме, правда? Ну. Скільки це вже років продовжиться? Це вже довго. Я не вдивився. Тобто так мало бути? Обичне діло просто. Що ви сьогодні подаруєте нашим чарівним молодятам? Шампунь. Це, і це нормально? Так. 28, навірно. Грівен? Грівен, да. Гель для душу? Носки? Які? Та чорні. Прості чорні носки? Да. Я серйозно, то да. Пенку для бриття. Це нормально? Носки, ну, в принципі, да. Як ви можете описати нашого красунчика нареченого? Дуже хороший. Він тобі подобається? Так. Якби ти його зустріла на вулиці? Я б йому сказала, привіт, можна собі сфоткатися. Він тобі не подобається? Взагалі не. Якби ти його зустріла на вулиці? Без різниці, пройшла би мімо. Як ти до нього відносишся? Якби ти його зустрів на вулиці, що би ти йому сказав? Я сфоткав, мабуть, не знаю. Просто сфотографував, так? Так, нічого не робив. Великий, зелений. Він тобі подобається? Так. Якби ти його зустрів на вулиці? Не втікав би. Описати його? Ну, він добрий, з такими смішними вухами. І... Подобається? Ну, так, звичайно, відмилий. В кавалера би взяли собі? Ні. Ну, дівчата такі. То як охранник з моєї общаги. Стрьомний? Та да, стрьомний з пузиком. Зелений такий, з зубами. Якби ти його зустріла на вулиці? Ну, то я би злякалася. Ну, такий, не очень. Та я вже два рази відповів. Вуха такі стрьомні. Міг би бути колір обличчя трохи кращий. Хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей, на вашу думку? Я. Ти можеш це зробити? Так. Старша дружка. Молодший друг. Тобто він? Да. Можу і я. Ну, ви можете? Можу. Як молодята збираються назвати свого первінця? Іглесіас. Еждя. Ешкеда. Педро, Хуан. Педро. Педро, Хуан. Хулян. Педро. Роксолан. Куди молодята збираються поїхати на медовий місяць? Дубове. Там класно? Не знаю. То чому ти його назвала? Бо воно кльове. Колодяжне. Колодяжне. Чому там класно? Там музей лисів українки. Вжисько. Чому? Там... Бо там вся сім'я наша живе звідти. Ну, давай чесно, там гарно? Ні. Там улюбленець, коротше, там кар'єр всі купаються. І так... То там більш-менш? Да, там так більш-менш. Під яку пісню наші наречені збираються танцювати свій перший весільний повільний танець? Деспасіто. На-на-на-на-на. Бадами, бадами. Пусти меня на танцпол, пьяным подвигаться. Я и Сара, клёва пара, ра-ра-ра-та-там. Джага-джага. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Будуть говорити. Невже. Це все кончилось. Вони будуть щасливі, це буде полегшення. Вони будуть відмиватися від фарб.
Напевно, що щастя. Що вони будуть говорити? То спокій відчувають. Будуть говорити, о, нарешті гроші остаються вже в карманах. Нарешті можна поїсти. Скажіть, будь ласка, цікаве, нове, а головне, оригінальне привітання для наших наречених. Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим молодятам. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.